Ці кошти, 2 мільйони 400 тисяч, будуть спрямовані на ремонт вентиляційних систем, на водовідведення, водопостачання, а також на штукатурення і фарбування стін, бо ви бачите, що і сирість була, і провітрювання потрібно було робити. Кожен клас буде мати своє місце. Зараз робиться те, що ми спільно із працівниками інших органів, структур, проводимо шляхи евакуації, робимо нові плани евакуаційної системи, тому що раніше у нас були евакуації, закінчувалися виходом зі школи, а зараз все це треба, ці шляхи робити до переуче, до простіших укриттів.